Сніданок з Іскрою. Доброго ранку, мої найдорожчі. Хочеться з'їсти чогось легкого та корисного на сніданок? Не відмовляйте собі в салаті. Поєднання різноманітних овочів, фруктів, горішків чи салата або риби – це вже ситніший варіант до вподоби кожному. Приготуємо салат з курячим філе, руколою, кедровими горішками, а до нього – кефірну заправку. Отож, нам потрібне куряче філе, рукола, помідори черрі, маслини без кісточок, огірки, кедрові горішки, а для заправки гірчиця та кефір малокія. Для початку очищаємо огірки від шкірки та нарізатимемо їх кільцями. Овочечистка з магазину «Еспроф» очистить ваші овочі якісно і швидко. Ви часто пишете в коментарях до наших програм, в яких ми готуємо салати, що дуже полюбляєте ними ласувати. Та не забувайте надсилати і свої рецепти улюблених сніданків, а ми обов'язково приготуємо їх в ефірі. Маслини ми нарізали половинками. Далі нарізаємо смужками куряче філе. До речі, воно одне з найбільш дієтичних видів м'яса. І заодно у ньому дуже багато білків, вітамінів, а за мінімальним вмістом холестерину воно поступається хіба рибі. Викидаємо філе до інших інгредієнтів і додаємо туди руколу. Кисло-гострий смак та виразний аромат поєднаються з будь-якими видами риби, м'яса або ж інших овочів. Далі помідори черрі нарізаємо половинками. Перемішуємо. Будь-які салати зручно готувати у великих посудинах, аби було зручно перемішувати усі інгредієнти. У магазині «Еспроф» таких дуже багато. Та мені до вподоби ось такі. Вони не лише зручні, а й естетично привабливі. Гарненько перемішали усі інгредієнти і готуємо кефірну заправку до салату. Основою, звісно, буде кефір малокія. Він виготовлений з натурального молока та не містить консервантів. Можна обрати більшої або меншої жирності. Проте до салатів і до заправки більше пасуватиме той, що менш жирний. Додаємо до нього гірчицю. Солимо та перчимо. Збиваємо ретельно вінчиком та заправляємо салат. Викладаємо салат у порційну тарілку. Перед подачею посипемо його кедровими горішками. До речі, це одні з моїх улюблених горішків. А ще вони дуже-дуже корисні. У них багато вітамінів, мікроелементів та йоду. Що ж, смакуйте на здоров'я! Сніданок з Іскрою. З посудом з магазину «Еспроф» готувати не лише просто та зручно, а й приємно. Тут справжній рай для господинь. Усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька, 242.
«Молокія». Цінуємо здоров'я кожного.